Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі понеділок, 4 листопада. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями розпочинається робочий тиждень на Закарпатті. Забезпечення твердим паливом, умови субсидіювання, харчування в закладах освіти, пільгові умови, шана герою, прощання захисником. Польща зробила значний внесок у процес післявоєнного відновлення України, пожертвувавши 25 мільйонів євро до фонду Європейського інвестиційного банку. Цей фонд, який діє під назвою ЄС для України, спрямований на підтримку проєктів з відбудови української інфраструктури, розвитку економіки, також відновлення постраждалих регіонів. Польща вже протягом тривалого часу активно підтримує Україну, надаючи гуманітарну та економічну допомогу, підтримуючи українських біженців і виступаючи за посилення санкцій проти Росії. Тепер країна стала одним із головних донорів фонду, що сприяє посиленню її ролі у відбудові України на європейському рівні. Крім того, фонд ЄС для України забезпечує прозорість розподілу фінансів і звітує про досягнення кожного проєкту, що фінансується за його кошти. Це дозволяє партнерам і донорам, серед яких і Польща, контролювати ефективність своїх вкладень та вплив на розвиток України. Зі свого боку, українська влада також бере участь у співпраці з ЄІБ для визначення ключових проєктів, що відповідають нагальним потребам України. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Днями уряд ухвалив постанову, згідно з якою військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до ТЦК та СП. Прикордонні загони Державної прикордонної служби України отримали право самостійно призивати резервістів та мобілізованих. Вони можуть самостійно направляти військовозобов'язаних та резервістів на військово-лікарську комісію. Загалом вже 10 прикордонних загонів мають право самостійного призову на військову службу. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України на своєму сайті. Зазначається, що командирам прикордонних загонів надається право самостійно здійснювати комплектування за рахунок добровольців. Раніше потрібно було обов'язково звертатися до ТЦК та СП. Ставайте бета-тестувальником нового сервісу для імпортерів та експортерів у Дії. Сервіс дозволить підприємцям продовжувати строки валютних розрахунків без зайвих зусиль і бюрократії. Цей документ важливий, щоб уникнути штрафів за затримки у сплаті за імпортовані або експортовані товари. Раніше для цього потрібно було подавати заяву та документи особисто або через портал Мінекономіки і чекати на паперовий висновок. Тепер це можна буде зробити онлайн і швидким зворотнім зв'язком для виправлення помилок. Скористатися сервісом ви можете, якщо є керівником юридичної особи або ФОПом. Маєте верифікований податковий номер. Запуск відбувається в рамках проєкту «Є-дозвіл», який реалізується Міністерством економіки України у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України та фінансується Європейським Союзом у межах проєкту, що впроваджує ФІФЕПП. За зберігання дров українці можуть потрапити за грати. Про це йдеться у новому законопроєкті, схваленому Верховною Радою 10 жовтня. Зміни внесли до адміністративного і кримінального кодексів. Нині закон очікує підпису президента. Якщо вартість дров перевищує 30 тисяч гривень, загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. На меншу суму – штраф від 34 тисяч гривень. Цей закон мав би запобігти незаконній вирубці та продажу деревини, але його впровадження вимагає детального роз'яснення, бо така сувора відповідальність може мати серйозні наслідки для великої кількості селян, які зберігають дрова без офіційних документів. Про забезпечення мешканців області деревиною та призначення житлових субсидій на опалювальний сезон говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Ішлося про ситуацію у краї, статистику та алгоритм придбання дров для населення, а також як отримати відшкодування від держави у вигляді субсидій та пільг на придбання твердого палива. Користуючись нагодою, адресуємо фахівцям питання штрафів за зберігання деревини без документів. Мова про резонансний законопроєкт. Детальніше про це Ірина Ковальчук.
Ажіотажу та підвищеного попиту на дрова для опалення цьогоріч на Закарпатті немає, запевняють у ОВА краю. Щодо держустанов, майже 95% об'єктів соціальної сфери забезпечені, а загалом біля 40% усіх закладів обігріваються дровами, решта газом чи альтернативними джерелами. З метою забезпечення жителів територіальних громад, що проживають на території національних природних парків, а також Карпатського біосферного заповідника, станом на сьогодні департаментом видано 17 дозволів на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, що покращує ситуацію з заготовленням дров на таких територіях. 583 тисячі гектарів – це 83% всіх лісів, загальна площа землі під лісами Закарпаття. Алгоритм для придбання дров для опалення населення такий. Звернутися безпосередньо в лісництво чи контору філії, яка знаходиться найближче до його помешкання. Там він отримує рахунок на оплату, він може оплату здійснити онлайн, безпосередньо на місці, може переказати кошти через будь-яку установу банківську. Також можна придбати дрова і через інтернет-магазин «Дрова.є». Такими послугами цьогоріч скористалося понад 2 тисячі закарпатців і було виписано понад 4747 метрів кубічних деревини. Щоправда, на 820 метрів кубічних скасовано, майже 4 тисячі отоварено, решта заявок в обробці. У лідерах філії біля великих міст, зокрема Ужгород та Мукачево. У гірських районах менше користується попитом ця послуга. Цінова політика варіюється від виду деревини. Їх поділяють на 3 групи. Твердолистяні дрова. Дрова філії Державного підприємства «Ліси України» реалізовують на верхніх складах та на нижніх складах. Третя група – це м'яколистяні породи. Вартість дров середня по верхньому складі, на верхньому складі 761 гривня, на нижньому складі 1263 гривні. Майже 18 тисяч краян у 2024 році звернулися до філії Карпатського лісового фонду. Виписано дров на суму понад 1500 гривень, а отоварено на 146 тисяч. Залишилося ще на 10 тисяч з гаком гривень. Згідно з договорами, укладеними з бюджетними установами, на понад 16600 метрів кубічних деревини 16 тисяч вже отоварено. На цей рік загалом для заготівлі передбачено понад 227 тисяч кубометрів деревини, а реалізовано майже на 192 тисячі. У залишках ще 86 тисяч кубометрів. За потреби можна звертатися до філії «Ліси України». Говорили і про штрафи за зберігання деревини без документів, а саме про відповідний законопроєкт. На сьогоднішній день, я наскільки знаю, він ще не підписаний. Спеціальне використання ресурсу дозволено тільки загальне користування. Такі дозволи видаються на підставі затверджених лімітів на загальнодержавного значення Міністерства захисту довкілля. Дозвіл видає Департамент екології в області. Опалювальний сезон стартував у всіх громадах Закарпаття. Нагадаємо, це коли середньодобова температура трималася 3 доби нижче 8 градусів. Підготовка ж до цього почалася заздалегідь, зокрема у бюджетних організацій. Всі заклади, які споживають для опалення тверде паливо, альтернативу, вони забезпечені технологічним запасом деревини. Станом на сьогодні всі заклади бюджетної сфери, технологічно їхні котельні готові і розпочали опалювальний період відповідно до прийнятих розпоряджень. Усі бюджетні заклади краю забезпечені альтернативними джерелами на випадок відключень електрики, каже Василь Романець. На придбання твердого палива також розповсюджується субсидія та пільги. Право на це має низка категорій населення. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України та які отримали виплату житлової субсидії або пільги на придбання твердого пічного побутового палива, або отримали відповідну виплату. Автоматично, тобто без додаткових звернень, субсидії та пільги на тверде паливо призначаються тим, хто минулого опалювального сезону її отримував. Хто вперше подає заявки, отримали повідомлення з роз'ясненням процедури. Звернутися можна як до органів пенсійного фонду особисто, або надіслати заяву поштовим зв'язком. Можна звернутися до центрів надання адміністративних послуг. Можна звернутися до уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади або військової адміністрації. Розмір допомоги визначається індивідуально. Виплата відбудеться після обробки заявок до кінця року. Підтримку від держави отримали понад 14 тисяч дворогосподарств Закарпаття. Цьогоріч очікують приблизно стільки ж, чи трохи більше.
Заступниця міністра охорони здоров'я України Марина Слободніченко заявила, що введення європейських стандартів питної води в Україні створить проблему, оскільки вони вимагають вищого рівня очищення води, ніж поточні. За словами Слободніченко, якщо впровадити такі вимоги на законодавчому рівні, то більшу частину води в країні буде визнано лише технічною. Чиновниця пояснила, що при використанні технічної води користувачі платять за зниженими тарифами, що призведе до зменшення бюджетних надходжень. Водночас вона додала, що відповідність європейським стандартам вимагає комплексної програми модернізації системи водопостачання, яка потребуватиме значних інвестицій і часу на реалізацію. Детальніше про якість води на теренах Закарпаття та чи відповідає вона нормам, розповімо в підсумковій програмі тижня «7 днів». На Берегівщині правоохоронці виявили незаконний бізнес видобутку корисних копалин, організований 54-річним мешканцем села Королево. Чоловік разом із 32-річним сином та 48-річним односельцем видобував майже 6 метрів кубічних піщано-гравійної суміші на прибережній території річки Тиса неподалік Королева. Наразі усім учасникам незаконної схеми загрожує від 5 до 8 років тюрми. Як повідомили в поліції Закарпаття, чоловіки без дозвільних документів видобували та продавали корисні копалини. Для цього зловмисники використовували спеціалізовану техніку – два екскаватори, 4 вантажні транспортні засоби, обладнані самоскидами, інформують правоохоронці. За допомогою вантажівок надалі видобуті копалини фігуранти транспортували до місць тимчасового зберігання, а згодом, за вказівками організатора, продавали. У Закарпатці вилучили все обладнання та піщано-гравійну суміш, а також суд заарештував їх майно на суму 1 мільйон 739 тисяч гривень. Чоловіків суди за частиною 4 статті 240 Кримінального кодексу України – незаконне видобування корисних копалин організованою групою. Порушникам загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Мурал, присвячений важливій темі – реєстрації народження дітей, височіє на в'їзді до Мукачева на одній із багатоповерхівок вулиці Коцюбинського. Стінопис урочисто відкрили за участі представників УВКБ ООН. Не оминули увагою подію і наші журналісти. У світі налічується декілька мільйонів осіб без громадянства. Частина з них – діти. У 2014 році стартувала кампанія «Я існую» від Агентства ООН у справах біженців, метою якої є подолання проблеми без громадянства. З нагоди 10-річчя глобальної кампанії «Я існую» відбулося урочисте відкриття муралу на одній з багатоповерхівок на вулиці Коцюбинського. Це важливий захід для відзначення закінчення глобальної кампанії «I Belong» – «Я існую» і початок нової кампанії «Глобальний альянс», яка символізує закінчення безгромадянства і боротьбу з ним у світі. Сьогодні ми дуже раді бути тут, щоб відкрити цей мурал разом з партнерами, державними органами і організаціями. У світі проживає декілька мільйонів людей, які не мають громадянства або знаходяться під ризиком без громадянства. Вони позбавлені базових прав людини, зокрема права на освіту, отримання медичних послуг, одруження, працевлаштування і навіть на свідоцтво про смерть, коли вони помирають. Наша організація теж розпочала цю роботу в партнерстві з УВКБ з 1996 року. Застосовуємо різні підходи для того, щоб спростити життя таких людей. І цей мурал – це один із способів підняти обізнаність про неї. І насправді, відколи він вже місяць як намальований, ми помітили, що дійсно багато людей це привернуло увагу, багато людей цікавиться, що означає картина на муралі, що означає ця тема. Багато людей дивується, що така проблема дійсно існує. І для нас дуже важливо, щоб це відбувалося, тобто, щоб люди цікавилися і щоб зменшився рівень дискримінації до людей, які не мають документів. В Україні питання без громадянства ще гостріше постало після початку повномасштабної війни, коли люди вимушено покидали власні домівки та втрачали документи. Також в Україні Агентство ООН у справах біженців працює над тим, щоб цю проблему подолати. Важливо, аби люди знали про існування проблеми, адже обізнаність знижує рівень дискримінації та недовіри до таких людей. Принагідно, що члени вразливих верств населення долучилися до створення даного муралу.
Саме завдяки співпраці міжнародних організацій вдалося запровадити та провести такий масштабний проєкт і створити стінопис, який привертає увагу місцевих жителів до проблеми вчасної реєстрації дітей. Замовником муралу є Міжнародний фонд «Регіон Карпат Ніка Юкрейн» за фінансування Агентства ООН у справах біженців. Саме завдяки виконавчому партнеру ВКБУ Ніка дає можливість ефективно вирішувати дане питання, навіть які є важкі ситуації, які потребують судових рішень, щоб особа мала право набути громадянство України. У травні 2021 року Україна зробила ще один важливий крок вперед, запровадивши процедуру визнання особою без громадянства. Завдяки цьому багато осіб без громадянства та осіб під ризиком без громадянства знайшли шлях до правового визнання та соціально-правового захисту. 1 листопада Кабінет міністрів України затвердив оновлений перелік товарів, що не підлягають обміну та поверненню, у межах виконання вимог нового закону про захист прав споживачів, ухваленого минулого року. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Відтепер до списку товарів, які не можуть бути повернені, входять харчові продукти, лікарські засоби, засоби особистої гігієни, косметична продукція та мийні засоби, якщо вони не мають захисної упаковки, яка перешкоджає вільному доступу до товару. Товари нарізані або розкроєні відповідно до розмірів, визначених покупцем. Також уряд скасував попередню постанову номер 172 від 19 березня 1994 року, яка встановлювала перелік товарів, що не підлягають поверненню у минулому. Новий перелік є частиною вдосконалення системи захисту прав споживачів відповідно до сучасних стандартів і норм. В Україні здорожчає морква через підвищення торгової ефективності на ринку. Зокрема, овоч закуповують оптові компанії для тривалого зберігання для населення, яке готується до зими. Аналітики зазначили, що фермери відвантажують якісну моркву по 18-25 гривень, що в середньому на 12% дорожче, ніж наприкінці минулого робочого тижня. При цьому експерти зазначили, що дорожчає тільки овоч високої якості. Наразі ціни на моркву в Україні вже в середньому 3,3 рази вище, ніж в аналогічний період минулого року. Крім того, варто очікувати, що ціни на овоч зростатимуть і надалі, за умови збереження нинішніх темпів збуту. Ціни на продукти в Україні зростають вже не перший місяць. Однією з головних причин подорожчання стали погодні умови влітку поточного року. За рік капуста подорожчала на 208,8%, картопля – на 88,8%, морква – на 51%, буряк – на 38,6%, вершкове масло на 24,9%, яблука на 20%. Крім того, зростають ціни на гречку. Зменшення площ під посів, складні погодні умови призвели до зниження обсягу та якості крупи. У 2027 році в Україні реформують старшу школу. Учні навчатимуться 12 років і зможуть обрати навчальні профілі. При цьому старшокласники вивчатимуть 7 обов'язкових дисциплін. Деталі розповіли в Міністерстві освіти і науки України. Так, учні у старших класах після втілення реформи шкільної старшої профільної школи вивчатимуть обов'язково такі предмети – українську мову, українську літературу, історію України, англійську мову, математику, фізичну культуру, захист України. Інші предмети учні вивчатимуть залежно від вибраного профілю навчання. Учні зможуть об'єднатися у групи для вивчення різних предметів. Що більше школярів навчатимуться на паралелі, то ширший вибір предметів їм зможуть запропонувати. Обрати профіль учням допомагатимуть кар'єрні радники. Таку посаду запровадять у школах. Ці фахівці пройдуть спеціальну підготовку. Учні зможуть змінити обраний профіль, якщо передумають. Це можна буде зробити у 10 класі. Закарпаття передало лазнепральний комплекс одному з підрозділів Національної гвардії. Цей комплекс створений для того, щоб забезпечити нашим захисникам хоча б мінімальний комфорт і можливість відновити сили навіть у польових умовах, наголосив під час передачі допомоги Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської ОВА. За його словами, подібні ініціативи дозволять підтримувати сили тих, хто щоденно ризикує життям заради нашої безпеки. Відправити комплекс вдалося завдяки свідомому місцевому бізнесу. Від сьогодні, 4 листопада, в Мукачівській громаді для учнів перших четвертих класів стартувала програма безоплатного харчування. Безкоштовні обіди для школярів започаткували за ініціативою президента України. Детальніше про це розкаже Тетяна Бессонова.
Від 4 жовтня у закладах освіти Мукачевської територіальної громади починає діяти безоплатне харчування для учнів 1-4 класів та дітей пільгових категорій 5-11 класів. Таке рішення було прийнято у рамках реформи шкільного харчування. Ми від сьогодні розпочинаємо харчування всіх 1-4 класів, що, власне, передбачено постановою Кабміну про організацію харчування учнів 1-4 класів. І, окрім того, харчуємо учнів 5-11 класів пільгових категорій. Це ті, що харчувалися і з 1 вересня, і відповідною програмою та рішенням сесії у нас розширене коло пільгових категорій, яких ми сьогодні харчуємо. Відтак, ми знаємо, що право на отримання безкоштовного харчування мають 4830 учнів 1-4 класів нашої Мукачівської громади. Задля підтримки проєкту обранці виділили з місцевого бюджету 8 мільйонів 127 тисяч гривень, які спрямували на забезпечення безоплатного харчування школярів вище зазначених категорій. Ці кошти відтепер спрямовані на оплати послуг кейтерингу та або аутсорсингу. Контролюють якість харчування у відділі безпечності харчових продуктів. Є підприємці, які харчують дітей у школах. Ми кожного підприємця з пакетом документів чекаємо тут. Він приносить меню, яке по 305 постанові перевіряється, і ми його затверджуємо. Тобто підприємці лише харчують по затвердженому меню на 4 періоди року. Тобто тепер йде осінній період. Потім буде затверджено, йде зміна продуктів харчування на зимовий, інші овочі, фрукти, да? І на весняний, і на літній. Так що ми весь час під контролем ці. Ми перевіряємо їхні брокеражні журнали, перевіряємо їхні санітарні книжки. Тобто люди, які працюють на кухнях і готують для дітей, знаходяться весь час під таким, будемо говорити, строгим контролем. Нагадаємо, з 2022 року шкільне меню затверджується за програмою харчування школярів, розробленою Євгеном Клопотенко. Згідно неї, діти їдять менше хліба, цукру і солі. А от кількість овочів, м'яса та молочки у тарілках навпаки збільшена. Обід дуже смачні, харчування збалансоване. Дітки під час обідів отримують і фрукти, соки, йогурти, салати. Обов'язково кожного дня є салат. Програму безоплатного харчування затверджено на 2024-2025 навчальний рік. Чи буде вона діяти надалі, поки невідомо. У закладах охорони здоров'я Закарпаття встановлюють сонячні панелі. Це дозволить медикам безперебійно працювати навіть під час відключень світла. Комплекси сонячних електростанцій з акумуляторами різної потужності вже встановили у 3 закладах – Міжгірській районній, Дубівській селищній та Ясінянській міській лікарнях. До кінця року такі установки потужністю 40 кВт встановлять ще у 6 закладах. Окрім того, 5 лікарень обладнані системами зберігання електрики. Йдеться про заклади в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. У межах реалізації МОЗ-проєкту «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя» комплексними сонячних електростанцій з акумуляторами потужністю 7-15 кВт забезпечать 19 амбулаторій. У Свалявській міській лікарні запрацювали оновлене педіатричне відділення та жіноча консультація. Ремонтні роботи та закупівлю необхідного обладнання вдалося провести за кошти закладу та спонсорів. У педіатричному відділенні розгорнули 25 ліжок, придбали небулайзер, відсмоктувач, бактерицидну лампу, кисневий концентратор, пульсоксиметр, тонометр. Для покращення якості медичних послуг провели ремонтні роботи у жіночій консультації, закупили обладнання. Івановецька громада у Жалобі, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Побєда Донецької області, внаслідок ворожого скиду із БПЛА, 28 жовтня обірвалося життя жителя села Грибівці, смужениці Івана Юрійовича. Поділяємо біль, втрати та в скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя. Прощалися з захисником, прийшли рідні, друзі та побратими. Сльози, сум, біль. Івановецька громада провела в останню путь захисника України, смуженицю Івана. Чин похорону та прощання відбувся у Свято-Михайлівській церкві. Ми його знесли сьогодні, наскільки могли, свої молитви. І з глибини нашого серця. Я закликаю нас усіх
на протязі 40 днів в домашніх своїх молитвах, утренніх і молитвах, і вечірніх згадати воїна Івана, сказати: Господи, упокой душу його, справедним, тому що він віддав саме дорогою за нас це своє життя, яке дарується раз людині. Військовослужбовець народився 1 липня 1980 року. Віддано та безстрашно обороняв кордони батьківщини. Чоловік у пам'яті рідних та знайомих назавжди залишиться веселим, усміхненим та готовим прийти на допомогу. Совісно, чесно, весело. Є дружина, син, мати тут живі. Файні похоплення. Виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Побєда Донецької області, внаслідок ворожого скиду із БПЛА 28 жовтня обірвалося життя бійця. Дуже важко всім рідним і близьким, сестри його з родиною, плем'янниці, дорогі вопиські браті і сестри, смерть – це розлучення душеві тіла. Його смерть героїчна. Ми сьогодні, може, ще цього всього подвига і не оцінювати. Пройдуть дні, неділі, місяці, роки, коли ми осознаємо, наскільки це був великий подвиг, який він звершив заради нашої країни, заради нас із вами. Поділяємо біль втрати та в скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя. Висловлюємо співчуття рідним та друзям захисника, який віддано боронив Україну та наш спокій. Це втрата, біль від якої неможливо заглушити. Люди живуть, поки ми про них пам'ятаємо. Подвиги Івана Смужениці ніколи не будуть забуті. Закарпатська митниця інформує, що станом на 2 листопада роботу програмного забезпечення митної служби Словацької Республіки в пункті пропуску Вишнє-Нємецьке відновлено лише частково. Наразі суміжна сторона приймає з митної території України вантажні транспортні засоби лише з експортновими товарами. Імпортні оформлюються в обмеженій кількості, що створило за останню добу на словацькій стороні чергу близько 350 вантажівок. Точний час відновлення та повноцінне функціонування серверного програмного забезпечення на словацькій стороні не визначено. Перевізники, які обиратимуть перетин кордону в цьому напрямку, просять врахувати зазначену інформацію при плануванні поїздок. У разі відновлення повноцінної роботи зазначеного пункту пропуску Закарпатська митниця повідомить додатково. Закарпатські прикордонники затримали двох чоловіків з Донеччини та Черкащини, які намагалися незаконно потрапити до Словаччини. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби у Фейсбук. Двох невідомих, які йшли дорогою, що веде до прикордонного підрозділу, виявили під час патрулювання військовослужбовці відділу Стужиця. Ті сказали, що блукали в горах 4 доби. Чоловіки познайомилися у соцмережах, де обидва вивчали інформацію щодо незаконного перетинання кордону. Далі вирішили об'єднатися, щоб йти разом. Для перетину держрубежу обрали складну високогірну ділянку, оскільки, на їх думку, там мали більше шансів уникнути прикордонних нарядів, ідеться в повідомленні. У ДПСУ додали, що чоловіки придбали туристичний одяг та антитепловізійні дощовики, проклали маршрут у мобільних застосунках та запаслися провізією. Проте згодом вони збилися з маршруту та заблукали. Через 4 дні чоловіки вийшли на стежку поблизу відділу прикордонної служби, де їх і виявили. Чоловіків затримано з метою притягнення до відповідальності за спробу незаконного перетинання кордону. Персональна виставка творів Павла Ковача під назвою «Стіна» відкрила свої двері в Закарпатському обласному музеї імені Йосифа Вокшая в Ужгороді. Живопис митця унікальний, має індивідуальну систему мистецьких вартостей у сфері класичного авангарду. Проєкт «Стіна» вже побачили у Львівській галереї мистецтв. І це більше, ніж виставка картин. Це проявлення тіла живопису. Зараз і краяни мають можливість зануритися у світ знаного художника із Закарпаття. Детальніше про експозицію за мить. Творчість Павла Ковача порівнюють з відкриттям вікон у світ живопису його колеги по цеху. Так мистецтвознавець Михайло Сарохман каже, нон-об'єктний або незображувальний стиль художника – абстрактний, де він сам і є ідея. Вживаю до нього слово «реалізм». Ну, тому що це реальна робота з кольором. Колір
Він закоханий в кольор, він йде в глибину кольору, він робить, експериментує з кольором, він вставляє оці поєднання кольорів, надзвичайно цікаві, гармонійні, і вони вже тим самою своєю сутністю будять людину, вже її примушують звернути увагу, викликати якісь емоції. Він пересікає кольорову площину якоюсь лінією, і ця лінія на цьому гармонійному переході звучить як якийсь такий феноменальний знак. Дослідження кольору митця дуже глибинні і викликають у глядача безліч асоціацій, які порівнюють з космосом. При цьому самовираження художника – це поєднання кольорів і одночасно простота та філософське їх сприйняття. Він такий філософ, він аналітик, він дуже любить все перепровіряти, все зважувати. І, скоріше всього, його мистецтво, воно таке є, виважене, я би сказав, досконало відточене. Можна, кожен глядач може тут шукати якісь свої притаманні йому риси, або якісь свої спогади, або якісь свої думки. Але автор нас націлює на якісь такі малозамітні вібрації простору. З нагоди 65-річного ювілею знаний закарпатський живописець, член Національної спілки художників України, презентував персональну виставку «Стіна» у музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді. Слово «стіна» – це з одного боку як реальність, з іншого – як метафора. Одна із, скажу, що стіна, вона ж як? Це обов'язково вона має певну форму, має, скажімо, горизонталь, вертикаль, а також вся наша архітектура, цивілізація побудована на геометрії певній, певних законах, симетрії, асиметрії, скажімо, золоте свічення, пропорції. І там завжди присутні горизонталі, вертикалі, скажімо, діагоналі, а також дуги. Свою творчість художник-філософ ототожнює з висловом «Простір є тіло часу, а час є розум простору». Коли його питають, що це означає, каже, не знає. Проте ці слова як для музиканта камертон, який настроює музичний інструмент. А живопис Павла Ковача – це свобода творчості. Для мене живопис – це мова, яка, скажімо, має свій голос. Вона може бути сама присутня. Це найвища форма передачі любові, надії, свободи. Живопис – це є та форма, яка дуже наближена до музики. І чому? Тому що колір, як і звук, так? Я так само працюю, як, скажімо, композитор. Я використовую звучання кольору, так, і це постійно для мене є робота на цій площині. Це як певна така партитура для музиканта. У чотирьох виставкових залах музею автор експозиції вибудував перехід від веселкових кольорів до їх заглиблення, що у кожного відвідувача викликають власні переживання. У цьому унікальність та індивідуальність мистецького авангарду Павла Ковача. В Ужгороді встановили лабіринт медіаграмотності «Невір-перевір». Мета – допомогти українцям підвищити стійкість до дезінформації та пропаганди. Лабіринт, який змонтували на площі Поштовій біля міської ради – це мобільна конструкція розміром з одноповерховий будинок, який складається з 12 кімнат. Тематика кімнат формується так, щоб допомогти учасникам набути компетентності в інформаційній та медійній грамотності, вдосконалити навички критичного сприйняття інформації, підвищити стійкість до зовнішніх і внутрішніх впливів, а також здатність розпізнавати маніпуляції та відрізняти факти від суджень. Головне у ньому не заблукати та знайти вихід. За інформацією програми «Мріємо та діємо», яка реалізувала проєкт, у лабіринті в інтерактивному форматі можна дізнатися про інформаційний шум та як із ним боротися, відмінності між фактами і судженнями, щоб уникнути маніпуляцій, як розпізнавати клікбейк та маніпулізм у медіа і соцмережах і перевіряти джерела інформації та захищатися від пропаганди. Лабіринт медіаграмотності «Невір-перевір» створено в межах програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID та виконується IREX.
1000 гривень зимової єПідтримки можна буде задонатити на військо через благодійні фонди та волонтерські організації. Про це повідомила віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко під час зустрічі із найбільшими такими об'єднаннями. Вона зазначила, що Україна має два великих напрямки фінансування. Перше – оборонна сфера, зокрема, зарплати захисникам, які фінансуються коштом внутрішніх ресурсів країни, зокрема, податків. Друге – соціальні виплати та всі інші бюджетні видатки. Сектор оборони та зарплати військових – це основний пріоритет для фінансування. Завдяки зимовій програмі єПідтримка, кожен, хто отримає 1000 гривень від держави, зможе підтримати цими коштами армію через благодійні фонди та волонтерські організації, зазначила Свириденко. Після зарахування 1000 гривень на картку «Національний кешбек» ці кошти можна буде перетворити на дрони та засоби радіоелектронної боротьби для військових, додала посадовиця. Вона зауважила, що рішення витрати єПідтримку на армію є надзвичайно важливим, оскільки наразі рівень донатів став нижчим порівняно з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На острові Крит у Греції триває головна спортивна подія року – чемпіонат світу джиу-джитсу. Розпочинався 23 жовтня та триватиме протягом 2 тижнів. Участь у ньому беруть спортсмени національної збірної України, які змагаються з найсильнішими атлетами з інших країн. Серед учасниць і 13-річна Євгенія Жупанин із Закарпаття. Вона змагається у розділі «Неваза ноу-гі» Ю-16 – 48 кілограм. Юній спортсменці вдалося здобути срібну медаль. Про це повідомили у Всеукраїнській громадській організації «Асоціація джиу-джитсу України». Як розповів наставник спортсменки з міста Виноградів, її медаль – приклад наполегливої праці. Євгенія Жупанин показала неймовірний рівень фізичної та психологічної підготовки. Більшу половину зі своїх 13 років вона займається спортом. Таким повідомленням завершив випуск новин понеділка. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. А далі після випуску новин вас очікує не менш цікава інформація, тож не пропустіть і не перемикайтесь.